Кличе вересень до школи. Аркадій Музичук. Гамір на сьогодні у селі і в місті. Зранку біля школи чути жарти, сміх. Вересень смагливий, в одязі барвистім. На шкільні подвір'я кличе нас усіх. Чуєте, як дзвонить, як співа святково, добрий наш знайомий, давній друг, дзвінок? Здрастуй, друже, здрастуй, ми до школи знову, повернулись радо, починай урок.